На порозі Новий рік, світле свято, яке українці звикли зустрічати в колі рідних і друзів. Цьогоріч в умовах війни не у всіх оселях сяятимуть вогні новорічної ялинки. Та завдяки нашим воїнам ми маємо можливість зустріти 2024 на своїй землі. Тож висловлюємо щиру вдячність усім нашим воїнам, завдяки яким ми зараз можемо зібратися у цьому залі. Нам дуже вас не вистачає вдома, але ми знаємо, ви вистоїте заради нашого майбутнього. У новому році ми обов'язково зустрінемося. Залишилося лише трохи почекати до перемоги. Нехай під чистим українським небом ніколи не змовкає щирий сміх. Ми віримо і чекаємо на тебе, хоча на долю нарікати гріх. Ти завжди поряд, де б не був далеко. Ти завжди поряд, де б я не була. Нехай про мир нас повістять лелеки, щоб Новий рік країна наша розцвіла. На нашому святі присутній міський голова Іван Михайлович Коган. Запрошуємо його до слова. Хвилююча подія, це настільки сімейна, настільки тепла, кожен концерт, який відбувається, і в сьогоднішніх умовах. Дякую всьому колективу, всім вихованцям, ви найкращі, заради вас прийшли всі, і старші, і середні покоління, порадіти за вас, отримати позитивні емоції. Нас ніколи ворог. Боже, дитя, все буде добре. Все буде добре. Важко ховати героїв. Але вони б хотіли, щоб це, що сьогодні відбувається, було завжди. Слава Україні! Наш концерт розпочинає хор молодших класів. Діти привітають вас віршами і виконають пісню нашого земляка Олександра Стадника. До нас прийшло Різдво. Хормейстер Світлана Кисіль, концертмейстер Анна Єстремська. Повертайся, татусю, скоріше. Вся родина на тебе чекає. Ми з тобою ще вивчимо вірші. Переможе народ наш, я знаю. Я люблю дуже тебе, мій татко. Я люблю дуже тебе, мій татко, я молюсь за тебе, Богу, та небесного татка прохаю. Отче наш, нам пошли перемогу. Незабаром Новий рік переступить нас поріг. Хай до вас він завітає з тим, що серце забажає. Що приніс він вам у хату? Щастя, радість і багато. Хай здоров'я цілий міг принесе на ваш поріг. Хай буде рік новий, щасливим і багатим. Хай радість перемоги прийде в наші хати. Не тільки хліб та сіль хай буде на столі. Хай буде мир на всій землі. Стало ти все і зустрічаю.
Дует юних музикантів у складі Інни Невмержицької та Михайла Степанова виконають для вас ранковий танець Ігоря Шпаковського. У виконанні Іллі Сорочинського прозвучить відома композиція Томаса Вернера «Танець маленьких каченят». Можна уявити собі Новий рік без казки, без відомих з дитинства казкових персонажів. Музичний образ старої, горбатої, з довгим носом і скуйовдженим волоссям лихої чаклунки, що живе в хатинці на курячих ніжках, для вас представить Діана Ярошева. Йосінао Накада. Танець Баби Яги. Thank you.
новорічне диво – це момент, коли дитина загадує бажання на Новий рік і вірить, що воно обов'язково збудеться. Дуже хочеться, щоб головне бажання кожного українця і маленького, і дорослого обов'язково збулося. Ежен Боза «Мрії дитини» виконує Яна Демченко, концертмейстер Марина Тур. Кожної людини повернення додому. В обійми коханих тобі людей, в обійми найрідніших. Сьогодні ми мріємо про повернення всіх героїв додому живими і неушкодженими. Олег Копінков «Додому» виконує тріо гітаристів у складі Олександра Мартинчук, Кирила Федотєва і Макара Пінковського. Thank you.
народна пісня – це велике диво. У ній душа дитини в світ летить. Вона весела, світла, пустотлива, то щирим сумом раптом зазвучить. Народна пісня – найдорожча, мила, вона в душі щоденно й у вісні. Над цілим світом розпускає крила, там, де людина, там її пісні. У виконанні Анни Горбуненко прозвучить українська народна пісня в обробці Володимира Войта «Ой на горі козак воду носить». Вальсу ритми ніжні серце зачарують.
закружляють плавно у полоні снів. Затанцюємо разом в срібному намисті у святковім танці новорічних мрій. Фредерік Шопен, вальс, виконує Олександра Бондар. В житті буває різна, мова в ній звучить лише одна, пробирає почуття наскрізно, як звучить мелодії струна. І в цей час забудеш все на світі, понесе на крилах музика туди, де від звуків пахнуть краще квіти, ну а взимку розцвітуть сади. Дует домбрістів у складі «Бабай Софії» та «Недвиги Марії» виконає чеську народну пісню «Пастушок». Концертмейстер Володимир Дубівка. Thank you.
вічну ніч казкову, зичу долю вам шовкову, щоб в любові і добрі проживали усі дні, щоб у вашій, у оселі свята всі були веселі, щоб у кожному куточку музика лилась дзвіночком. А Блюніц, мілонга, виконує Володимир Шелест. Сучасні і класичні мають коріння у народній творчості. Вони увібрали її мудрість, традиції, мелодії і наспіви. Батько української класичної музики Микола Лисенко розумів це як ніхто інший. До вашої уваги прозвучить пісня «Цвіркунки» з комічної опери Миколи Лисенка «Чорноморці» у виконанні Анни Бакрєвої, концертмейстер Олена Талько.
музика, весело, бентежно, мелодія чудова лине ввись. Смичок торкає струни обережно, до серця дивні звуки полились. Співає скрипка, весело, сміється, і все довкола зразу ожива. Заплаче враз, луною сум озветься, і думаєш, що скрипочка жива. Фріц Крейслер, маленький віденський марш, виконує Міщук Наталя, концертмейстер Лариса Остапчук. Неповторний, чарівний, святковий. Фредерік Шопен, вальс до дієс мінор. За роялем Влад Макаренко.
Життєвих нот чарівний сплав, емоцій суміш почуттів. I like your jazz, you are my love, яскравий шал і тиша снів. Ця музика – то справжній кайф, у ритмах джазу весь мій час. Люблю життя, I love my life, старенький добрий вічний джаз. Зі звуків джазу п'ю коктейль, ним напиваюся не раз. I'm very lucky every day, я до нестями люблю джаз. Артем Жульєв, блюз для Роберта, на сцені Бобрівник Гліб, концертмейстер Катерина Горобчук. Новорічний подарунок підготував для вас дует віолончелістів у складі Маргарити Шевчук і Тамари Тарасової. У їхньому виконанні прозвучить найвідоміша у всьому світі українська пісня. Володимир Івасюк, «Червона рута». Thank you.
на небо вийде, малий Ісусик до дітей прийде. Буде колядка в кожній хатині, настане втіха в усій Україні. Різдвяна зірка, рік новий, нехай до миру запровадить, любов дарує, промінь свій, ніщо хай щастю не завадить. Ансамбль скрипалів «Експромт» виконає різдвяні колядки. Концертмейстер Лариса Остапчук. Вас вітає дует у складі викладачів Віри Єфімчук і Катерини Горобчук. У їхньому виконанні прозвучить українська народна пісня в обробці Максима Камке «Ти до мене не ходи».
Ми бажаємо кожній сім'ї процвітання та щедрої долі, щоб любові і добра ручаї не всихались у душах ніколи. Зичим сонця та світлих надій, миру і втіхи на кожному кроці, також здійснення планів і мрій у прийдешньому новому році. Музика «Буртихат», канон, сольфеджіо, виконує хор старших класів, хормейстер Людмила Мороз, концертмейстер Оксана Літвінова. Лише вона над грішною землею сріблиться, милосердною зорею, відвічна ласка Божого Різдва. Небес прищедра голуба канва, і білий світ над чорною рілею. Сам Бог тебе леліє, цвіт леліє, о Україно, ти віки жива. Ти, як і він, з народження терпіла, але рука Господня охрестила твій люд і землю, і твоє буття. Слова і музика Лесі Горової «Падає з неба сон». Жить.
Бажаю всім в новому році достатку, радості, тепла і успіхів на кожнім кроці, щоб доля доброю була. Бажаю мужності і сили, і хліб до хліба на столі, щоб люди всі добро творили, язичу миру на землі. Бажаю щирості людської, і світла, і мудрості завжди, любові гарної, ясної, здоров'я всім з роси й води, і шляху рівного, ясного та перемоги на путі, і щастя світлого земного всім зичу щастя у житті. Наш концерт завершується. Мирної України нам всім, злагоди та щасливого майбутнього. Хай міцніє і процвітає наша держава, бо ми непереможні.